Вперше музичний критик зізнається, як йому довелося захищати право бути собою. Со мной не особенно кто-то хотел знакомиться. И в детском саду я бывал один часто. Почему-то со мной дети не очень хотели играть. Со мной играли, но недолго. В какой-то момент я замечал, что я опять один на этом ковре лежу. Это сейчас со мной хотят знакомиться, потому что я известный человек. Ну так. Дивокуватий, прямолінійний. Не такий, як інші. Все те, що колись зробило його ізгоєм, зараз захоплює. А совет один. Виходіть і делать то, що ви вмієте. Нічого не бояться. І помніть, що ці 5 минут, 5-7 минут, які ви будете стояти на сцені, це час тільки ваше. І ви вправі делати в це час, що хочете на сцені. Думайте только о песне. Да, Андрюш? Да. Чекайте, я пришел за вами. Да, прекрасно. Счастливо, друзья, удачи вам. Самое страшное, мне кажется, за кулисами стоять в ожидании.